Друзі, ми продовжуємо «Файний ранок» і вже поспілкуємося з Максимом Черкащином, організатором Тернопільської громади настільної гри на кшталт монополії. Як це правильно навіть назвати? Менеджером чи, можливо, творцем. Ось, я нарешті знайшов правильне слово. Доброго ранку, вітаю тебе в нашій студії. Я прочитав, що ця саме гра дасть можливість людям більше дізнатися про Тернопіль та села, які увійшли до міської ОТГ. І граючись таким чином, люди зможуть дізнатися набагато більше інформації про Тернопільську ОТГ, яка була зовсім нещодавно створена. Ну, все відомо, ти все розповів. Можемо прощатися. Так. Ну, почати хотів би з того, щоб привітати тебе з днем народження. Спасибі. І сподіваюся, що глядачі також приєднаються, і в Фейсбуці ми там побачимо. Чекай, давай не будемо порушувати стандарт для суспільного, бо я зараз так навітаю з днем народження, що потім звільнить? Це звільнить, ну як? Добре. Добре. Ну, ми все зрозуміли, що потрібно зробити. Тепер, власне, до гри. Тернопіль – перший обласний центр, який став об'єднаною громадою. До нас доєдналися 8 населених пунктів. Знаєш, які це населені пункти? Я можу помилятися з переліком. Ну, ми зараз не будемо робити цей перелік. Питання просто в тому, щоб громада – це є такий спільний організм. І в нього потрібно якось працювати разом. І має бути якась певна інтеграція. Тобто ті люди з сіл, які доєднались до Тернополя, мають знати трошки більше про Тернопіль. З іншого боку, тернополяни мають знати, а що ж таке, власне, тернопільська громада. Якщо це робити в класичній формі, зібрати людей, розказувати лекції, роздавати якісь буклетики, це буде досить скучно і досить важко. Цим, в принципі, і займалися на перших етапах. Цим, в принципі, займалися, але проблема в тому, що це охоплює активних мешканців. Ті, які насправді знають, що таке об'єднана громада. Ми так само з асоціацією міст їздимо по тим громадам, які планують лише бути, чи вже які утворилися. Ми спілкуємося з людьми, але ми спілкуємося з активом. Приходять невеличка кількість людей, але ті люди переважно добре орієнтуються в тій ситуації, яка є в Україні. Ми хочемо охопити даною грою більшу кількість населення. І завдяки грі, ну, тобто ми ж розуміємо, що саме гра – це саме такий класний спосіб передачі інформації. Ти ж педагогічну освіту маєш? Так, я маю педагогічну освіту. Я знову можу доєднатися до цього челенджу, коли всі згадують, що мають педагогічну освіту, ну, але ми зараз, не про це зараз будемо говорити. Так, я маю на увазі про те, що завдяки саме формі грі інформація найкраще, найлегше засвоїти. Тобто ми акцентуємо увагу не на процесі навчання, ми акцентуємо увагу на класному занятті, на грі. А зігравши, виявляється, що ти знаєш, в якому році заснований Тернопіль, які електронні сервіси в нас діють, які інструменти громадської участі в нас є, хто в нас перший бургомістр українець, для прикладу, чи яка в нас... Володимир Лучаковський. Так, чи яка в нас найстаріша будівля, до прикладу, або той самий Лучаковський, що, власне, він зробив для нашого міста в такому плані. Навіть тернополяни, які думають, що знають наше місто, коли ми пробували їм з ними пограти цю гру, показували запитання, тут виявляються вже певні проблеми. А ти пам'ятаєш от декілька запитань? От навіть можеш на мені, от я можу бути твоїм піддослідним сьогодні ведучим, щоб ти от поставив 3 топ-запитання, які я не дам відповіді, і ти так, ось чому ця гра дуже важлива. Ну, всіх запитань таких самих важких я не знаю, але, ну, для прикладу. Дата 15 квітня для тернополян. Що це означає? Це назва вулиці. Першої згадки про Тернопіль. Це день звільнення Тернопіля від німецько-фашистських загарбників. Це день замку. Чи це перша письмова згадка? Перша письмова згадка. Насправді всі варіанти вірні. І 15 квітня звільнили також, так? Звичайно, так. Так, ну, тобто такі начебто речі, які ми знаємо. Так само там є про наших відомих особистостей, для прикладу, розставити міських голів, хто коли керував послідовності, начебто знаєш, а виявляється, що не завжди це так. Не знаю, для тих, хто приїде в Тернопіль, або для тих, хто буде грати не з Тернопіля, буде цікаво, для прикладу, перша еротична газета України, як вона називалася, «Панк-Іспанія» в Тернополі. Так, ми це знаємо, але люди взагалі не знають, що таке було. Або, наприклад, чому Тернопіль – студентська столиця. Або які були встановлені рекорди студентські в Тернополі, там цілий ряд варіантів. Або які гурти з Тернополя, які не з Тернополя. Там ми зробили, там, наприклад, там, я не пам'ятаю, гурт «Тернопільські пляцки», чи в такому плані, який вигадний, нікого немає. Зате інші гурти з Тернополя, там, чи команди КВК, для прикладу, в такому плані. Тобто не лише якісь такі, знаєте, скучні запитання, пов'язані з історією, чи якимись сухими цифрами, фактами, а загалом таке пізнавальна гра. Розважальний пізнавальний елемент вона має. Я от чесно тобі признаюся, і, можливо, напевно, що багато є таких глядачів, які ніколи не грали в гру «Монополі». Як у неї грати і який важливий елемент? Ну, звісно, що елемент цієї гри тут найважливіший – це просто брати участь, тому що ти вже граючи, ти будеш дізнаватися дуже багато аспектів про Тернопільську громаду. Але, фактично, який її головний посил саме як гри?
Ну, це фактично класична гра, але ми не називали її Монополія, тому що Монополія — це гра запатентована. Ми назвали гра Тернопільська громада. Просто принцип як Монополії. Грати її можуть там фактично від 3 до 6 людей, можуть і більше, звичайно. Є стандартне поле, яке складається з тих об'єктів, які розташовані в Тернополі, і не лише об'єктів. Тобто в нас є магазини, є ті, що вже зникли, для прикладу, там Бурячок, Молоко, шостий магазин, але він є. Є заходи, які є в Тернополі, це водномоторний фестиваль або чемпіонат з водномоторного спорту, це є День міста, це є фестиваль «Файне місто», це є фестиваль «Є». Є вищі навчальні заклади, є засоби масової інформації, ваш в тому числі. Тобто головна мета, звичайно, купити ці об'єкти, розбудувати їх і не збанкрутувати. З іншого боку, по ходу цієї гри, коли ми приходимо, ці кола гри, ми потрапляємо часто на запитання від туристично-інформаційного центру або завдання від центру розвитку громад. І завдяки ось цим завданням, запитанням, ми ще додатково дізнаємося більше інформації. А звичайно, виграти головне. Я так знаю, що не збанкрутувати. Так. Це, ну, в принципі, це і головний посил в нашому житті. Я знаю, що ця гра зараз в плані вже друку, вже фактично на завершальному етапі. Коли ви плануєте вже її показувати, розповідати про неї і презентувати? І коли тернополяни зможуть вже почати грати, чи всі зможуть почати грати? Виготовлення гри трішки зайняло часу. Десь вже півроку ми працюємо над даним проєктом, тому що ми вирішили не поспішати, а зробити все дійсно якісно. Пропрацювати кожне запитання, кожен об'єкт, щоб не було, а якщо є, то там мінімум або взагалі, ну ми надіємося, не буде ніяких там помилочок, щоб вона гарно дуже виглядала дизайнерськи. І наразі вона вже в друці. І сподіваємося, що за тижня-два ми вже тернополяни зможуть побачити її на офіційній презентації. Частина тиражу буде роздана безкоштовно, тобто її отримують безкоштовно всі школи, її отримують бібліотеки, активні громадські організації, ті населені пункти, які війшли в Тернопіль, в тернопільську громаду, там, можливо, якісь є простори чи бібліотеки в цих селах, ми також їм надамо, щоб вони могли грати цю гру. Всі партнери і всі ті, хто зображені власне на полі, це навчальні заклади, це засоби масової інформації, це громадські організації, які там представлені, футбольні клуби наші ФК «Нива», Тернопіль, баскетбольний клуб Тернопіль також, ну, щоб люди знали, що, що в нас є власне із спортивного. Решта тиражу ми будемо продавати, тому що виготовлення цієї гри – це досить фінансово затратний проєкт. Частково нам допомогли коаліція громадських організацій Тернополя, частково Тернопільська міська рада, частково меценати, які долучились, і також вони розміщені на цій грі. Але все одно цих коштів недостатньо для того, щоб можна було випустити раз, як ми зараз це зробили. Це буде 500 штук. Тому частину ми роздаємо безкоштовно, щоб виконати нашу місію, щоб люди дійсно активні дізналися в ігровій формі, що таке Тернопільська громада. А частину це вже буде більш як сувенірна продукція, чи ті, хто хоче вдома мати частинку Тернополя, вони зможуть придбати і таким чином стати власниками Тернополя, Тернопільської громади. Маючи в гостях у «Файному ранку» одного з ключових спікерів, лекторів стосовно розвитку громад, не можу в тебе не запитати про Тернопільську громаду зараз, яку ти можеш зараз дати оцінку. Чим відрізняється Тернопільська громада від інших за даними правління, за способами розвитку, можливо, як ти зараз бачиш це? Ну, почнемо з того, що кожне місто обласного значення – це вже є фактично самодостатня громада. Насправді, її вже так прирівняли. Тому навіть коли створюється громада на базі міста обласного значення, є спрощена процедура, яка називається приєднання, тобто доєднуються ці навколишні села. Для Тернополя дуже добре, що ми стали громадою, тому що нас не взяли в кільце. Проблема міста обласного значення в тому, що просто створюється навколо міста громади, і місту немає як розвиватися. От якщо, наприклад, ви уявляєте Київ, і якщо би там, не пам'ятаю, там експерт казав, чи в 63-му, чи в 65-му році, сказали, що, друзі, Київ далі не розвивається, з західної сторони він би закінчився біля цирку, біля універмагу «Україна». Тобто там Нивка, Шулявка, Святошина, їх би вже не було, там були б села. Тому будь-яке місто обласного значення має мати люфт для розвитку.
І, звичайно, ми маємо певну інфраструктуру досить хорошу. Яке там село чи селище навколо Тернополя має школи, має повністю всю інфраструктуру, лікарні, в тому числі, спортивні заклади, заклади культури. Тобто, як на мене, дуже важливо є, щоб ті населені пункти, які є навколо міста обласного значення, все ж таки приєднувалися. Тому що є методика, яку розробляли досить розумні люди, методика об'єднання, де вказано, що все-таки центром тяжіння має бути місто обласного значення, тому що воно має все необхідне. Але села наші є самодостатні навколо, вони мають землю, багато хто з них має заправки, вони кажуть, навіщо нам розчинятися в місті, якщо ми можемо таке певне своє царство побудувати в себе. Ми маємо дуже успішні приклади такого, звичайно. Байкутці, для прикладу, великі ГАІ. Тобто це ті населені пункти, які справді розвиваються, тобто вони біля Тернополя, але вони досить успішні. Просто питання в тому, щоб ні в кого не впускались руки. Зараз такий цікавий час, дуже багато населених пунктів, які планують об'єднуватись, вони не знають, а чи буде децентралізація далі тривати, чи не відкотиться вона назад, тому що з ким ми не спілкуємося, навіть досить такі незаможні громади, але вони всі одно кажуть, що зараз краще, ніж було раніше. Зараз ми отримували певні кошти, ми розвиваємо інфраструктуру, ми є самі господарі в тій громаді, на тій території, які ми проживаємо. Тому велике запитання, щоб реформа тривала. Дуже сподіваємося, що вже в 2020 році завершиться процес об'єднання. Можливо, лише будуть такі моменти, як ще об'єднання між громадами, коли дві невеличкі громади об'єднаються в більшу. Але загалом дуже оптимістично ми дивимося, як і громадська організація «Центр розвитку громад», як асоціація міст на ці процеси. Ми постійно допомагаємо, хто хоче розвиватись. І вірю, що це буде добре. Децентралізації в області, яку ти можеш дати оцінку саме цьому процесу? Які помітні, наприклад, в області помітні громади найкраще добилися результатів за цей час? І загалом вже процес децентралізації триває декілька років. Як загалом люди в області сприймають? Не в Тернополі, якщо говорити про обласні, зокрема, майданчики. Для тернополян навряд чи щось змінилося. Кажу, ми вже фактично були створеною громадою, просто там села доєднуються, і ніяких таких важливих перетворень немає. Якщо брати по області, насправді, чим мені подобається ще децентралізація, це те, що ніхто тобі не скаже, а я це не можу зробити, там, або це не вийде. Ми всі діємо в однаковому законодавчому полі. Як це не вийде? Дивіться, наприклад, сусідня громада це вийшла, чи сусідня область це вийшла. Ми возимо періодично ті, хто лише планує утворитись в громаду, або ті громади, які вже існують, маршрутами успіху показуємо інші громади, як нашої області, так і інших областей, щоб показати, що все вийде, все вдасться. Якщо брати на загал, які громади, так просто мені спадають на думку, це Шумськ. Це Теребовля, в Теребовлі дуже гарно розвинено молодіжне середовище. Це ті громади, які є навколо Тернополя, це беремо Байківці, Великі ГАІ. Тобто, насправді, це ще той самий Вишнівець, так само дуже хороша команда, і вони дуже активно працюють. Все залежить насправді від команди, бо дуже часто кажуть, коли дивляться, як формується громада, роблять розрахунки і дохідної, і видаткової частини, кажуть, така буде там слабенька умовно громада, але приходить сильна команда, вони залучають кошти донорських організацій, тобто подають проекти де тільки можна, досить гарно працюють і громада розцвітає. З іншого боку, це є така, знаєте, формування кадрів знизу. Люди нові приходять в села, селища, вони бачать, як працює муніципалітет, як з нуля можна щось зробити. І я думаю, що в подальшому це ті люди, які будуть змінювати Україну вже на вищому рівні. Вони прийшли з самого низу, вони постійно спілкуються з людьми, вони знають, що таке менеджмент, що таке муніципальний менеджмент, як зробити так, щоб був успішний проєкт, щоб громада була успішною. І коли вони вже підуть в велику політику, це вже не буде, знаєте, там розповідають, як вони зроблять всіх щасливими, чи завтра вже буде всім щастя. Тобто це люди, які мають бачення, як розвиватись, куди рухатись, плюс знають конкретні інструменти, як цього досягти, як це зробити. Тому на децентралізацію дуже великі сподівання. Я прийшов з таким веселим, гарним, несерйозним настроєм, взяв, перевівся в децентралізації. Просто ви ж назвали цю гру Тернопільська громада. Мене чесалося на язиці, думаю, скористаюся моментом і запитаю її про це. Коли очікуєте, саме вже повертаємося в наше русло, коли очікуєте вже десь приблизно презентувати гру? Сподіваюся, що за 2 тижні буде, тому що друкарні друкують 3 тижні, тиждень вже начебто в друці, і сподіваємося, що за 2 тижні ми зробимо якусь офіційну презентацію, це буде чи десь в прес-центрі, щоб ми могли детально вже показати, знаєте, не на картинках, як воно буде виглядати, а безпосередньо роздамо журналістам, щоб вони могли відкрити, подивитися, як ці гроші виглядають, як ці картки виглядають, як це поле виглядає. Гроші, тобто гроші в грі. Гроші в грі, звичайно. Окрім того, ми ще розмістили електронні сервіси, які в нас є. Тому що в Тернополі, наприклад, там ви можете, не знаю, записати
дитину на чергу в дитячий садочок, дошкільний навчальний заклад, чи в лікарню там до педіатра, чи в нас є ці webcam.ua, тобто можна зайти подивитися місто онлайн фактично, чи оплатити комунальні послуги, чи зайти в центр надання адміністративних послуг, подивитися, які вони послуги можуть надати. Але оскільки ми говоримо про якісь цифрові послуги, ми вже не друкували це, звичайно, на папері, а ми це зробили QR-кодами, що на коробці, з іншого боку, якщо ви вже бачили, можна подивитися, що вас цікавить, сфотографувати і перейти безпосередньо на сайт, який вас цікавить. Знаєте, щоб не розказувати про електронні сервіси на папірцях, якимись буклетиками це все розписувати. Максиме, чекаємо презентації. Дякую, що ти завітав до нас у студію, проанонсував цю дуже інформативну і дуже корисну гру для тернопільської громади, для тернополян, яка буде слугувати і прикладом, і буде мати і розважальний ефект, і навчальний, і інформаційний. Того надіємось, чекаємо і обов'язково будемо надіємо, що пограємо і в файному ранку. Буде гра, принесу, ми тут розставимо, і можна буде подивитися. Обов'язково ловимо тебе на слові. Дякую, що завітав. Ще раз з Новим роком твоїм!